Мої вітання в ефірі «Влада сумчанам», і сьогодні ми будемо говорити про актуальні питання для мешканців нашого міста. І говорити ми сьогодні будемо із сумським міським головою Олександром Лисенком. Вітаю вас. Вітаю. І давайте, мабуть, розпочнемо з важливого питання не тільки для сумчан, а й для всієї нашої країни. В неділю відбулися дострокові парламентські вибори, і на сьогодні ми вже, мабуть, можемо говорити про попередні результати. Маємо переможця із великим таким відривом. Мені цікаво послухати вашу думку, вашу оцінку цим виборам і результату виборів. Я хочу сказати, що виборчий процес закінчився, і слава Богу, тому що можу сказати, що це заважає роботі. Тому що не допомагає точно. Ми робимо реальні речі, реальні справи, і ми про це кажемо людям, за рахунок чого ми це робимо, чому ми це робимо. Є кошти містян, є кошти, це кошти бюджету, це кошти громади. І ми кажемо, що є відповідні програми, за які голосують обранці, є відповідні проекти, які голосують депутати Сумської міської ради, яких обрали сумчани. І ми це втілюємо в життя, ті програми, яких у нас їх 30, розвитку нашого міста, і ми чітко по цих програмах працюємо. Є додаткові проекти, є грантові проекти, є проекти розвитку, і ми також про це кажемо людям, ми працюємо. Ну, а, звісно, коли приходять вибори, то всі кажуть, що вони ж все зробили, саме чомусь я самий там найкращий, голосуйте за мене. А насправді люди знають, що якщо ти нічого не зробив, то тобі не буде довіри. Чому саме сьогодні підтримали партію «Слуга народу»? Ну, тому що сьогодні є позиція президента України про те, що треба все змінити. Щоб саме ті люди, які просто працювали, стали дійсно служити народу України. Я думаю, це правильно і це нормальна ситуація. І ті політичні сили, які потрапили в парламент, саме їм дав народ свою довіру, і їх в два рази їх менше цих партій. Я думаю, саме ці партії будуть розбудовувати і дивитися за тим, щоб було в нашій країні все добре. Ми на місцевому, ми як місцеве самоврядування, на місцях будемо працювати і робити так, щоб сподівання людей, які голосували за кандидатів, вони виправдалися, тому що вони їм дали вотом довіри для того, щоб саме ці депутати також допомагали на місцях громадам, тим людям, хто їх обрали. Ми будемо підтримувати з ними контакти з обраними депутатами. Я думаю, що порозуміння є. Відбулася зустріч. Я бачу, що депутати готові допомагати. Ті депутати, я маю на увазі, хто йшов по місту Суми. Ці вибори до парламенту були достроковими. І зараз говорять про те, що є ймовірність, що місцеві вибори теж будуть не в 2020 році, а ось цієї вже осені. Ваші плани? Я думаю, що вибори будуть. І хто б там що не казав. Що буде цієї осені? Я думаю, що цієї осені буде. Це логічно. Єдине, що на законодавчому рівні, просто я зараз не можу сказати, яким чином це зробити, тому що це зміни до Конституції. Але я думаю, що якщо є грамотні юристи, і якщо президент сьогодні прийняв рішення оновити повністю всі гілки влади, то я думаю, це також логічно буде оновити на місцях всю ситуацію, яка зараз відбувається по всіх рівнях. І, в принципі, це нормальна ситуація. Тому що, знаєте, у нас завжди всі казали, що там треба змінювати. Змінювали не все. А зараз прийшов час, мабуть, змінити все. Я думаю, що кожен повинен піти на вибори. І вже в такій ситуації, коли є такий загальний тренд на зміни, коли люди довіряють сьогодні діючому президенту, його команді, і вони бачать, що вони роблять ці речі реально. Не просто вони побалакали, давайте ми там приймемо закон, не приймемо закон. Побачимо, до речі, які були закони ще перші. Я думаю, що вони також будуть позитивні закони, що стосуються зміни системи і управління в країні, і можливостей на управління. Я думаю, що я про деякі проєкти, я, в принципі, чув, знаю, і я думаю, це також буде дуже позитивно. Не буду просто зараз сказати про це, тому що не впевнений, коли вони вийдуть на обговорення. Але такі закони, вже як там зняття недоторканності, ми про це чули і знаємо.
Я думаю, імпічмент президента, теж про це знаємо. Я думаю, що це стосується, повинно стосуватися також і місцевих органів влади. І всі повинні піти і пройти ще раз процедуру виборів. Я особисто до цього готовий, тому що я завжди казав, друзі, ви думаєте таким чином, що ви повинні так працювати, що мав би у вас завтра вибори. Ми повинні, от даний термін, треба відпрацювати цей термін. І якщо люди тобі довірили, треба відпрацювати його так, щоб щось змінити. І ну, наші повноваження місцевої влади, вони такі, що ми саме на місцях повинні робити речі, які, ну, від яких стосується життя кожної людини кожен день. Коли людина просинається, вона зразу що там світає, світло включило. Зараз є проблема з гарячою водою. Да, зараз на нашій котельні стоять на регламентних роботах, і людям просто некомфортно без гарячої води. От з 1 серпня будемо включати гарячу воду. Холодна вода також повинна бути. Зараз ремонтуємо мережі. І зараз ви бачите, що ми багато відключень сьогодні є, тому що ми відключаємо, робимо мережі, наше підприємство «Водоканал». Працюємо над комунікаціями, тому що, знаєте, те, що ми дороги робимо, це хорошо. Але треба ж і комунікації робити, тому що не буде комунікації, друзі, нічого не буде, розумієте? Водовідведення, водопостачання – це, я вважаю, найголовніша така послуга, без якої просто не може місто існувати. Тобто ми, я думаю, будемо і далі так працювати. Угу. Тобто на вибори ви підете, на якщо вибори ми підемо. Осінні будуть. Угу. Ви говорили вже про гарячу воду. На апаратній нараді керівник котельні Північного промвузла сказав, що він воду подасть з 1 числа, проте є проблеми з тарифами, їх треба переглянути. Чи будете переглядати, коли? Ми сьогодні переглянули ці тарифи. Там ситуація така, що вони з 17-го року не переглядали моїм тарифи. Угу. І повірте, це також це не популізм, що ми там тримали, тому що вони були у відомстві НКРЕ, і вони подавали туди всі свої розрахунки. НКРЕ їм перевіряла. Дійсно, ми не погоджували деякі коефіцієнти, і вони не могли прийняти ці тарифи. І вони не змінювалися весь 18-й рік, і також, бачите, і цей опалювальний сезон, тобто 17-18, 18-19, тарифи не змінювалися, два опалювальні сезони. І зараз вони подавали тарифи в НКРЕ, але вони не виконали інвестпрограму, і НКРЕ повернуло вирішення, повернуло ці повноваження на місцеве органи самоврядування. І ми повинні. Тому ми перевіряли весь цей період, ми перевіряли їх тарифи. От. І сьогодні було прийнято рішення, знову ж, допрацьовано, ми сьогодні 80 гривень по гігакалорії, по вартості одної гігакалорії ми їм зменшили. Та по деяких моментах, які були претензії у нас, це ціна на газ і юридичні послуги. І також в майбутньому, я думаю, це буде протягом першого кварталу з дня прийняття, тобто від сьогодні, це буде переглянуто ще питання, я думаю, на зниження по штатам. Ми подивимося, які вони будуть реальні штати по факту, і потім по цих штатах, тому що вони зараз подали 180 людей працює, якщо буде менше, я думаю, менше не буде мінімум вдвічі. Ми це питання опрацюємо, отримаємо дані і розглянемо зниження знову того ж тарифу. Ну, ми тут працюємо реально, ми повинні приймати ґрунтовні тарифи, і тому ми все перевіряємо. Якщо це залежить на сьогодні, якщо теплоенерго це завершує НКРЕ, вони свої тарифи, то на місцях ми повинні затверджувати саме теплоенерго. Чому ми зробили, пришвидшили цю роботу? Саме сьогодні прийняли рішення і трошки відтермінували ми виконавчий комітет, тому що перевіряли вже ці їхні тарифи, всі документи. Ну, у нас питання 1 серпня – це гаряча вода подання. І у нас 15-го жовтня – це опалювальний сезон. І якби ми їм не встановили тарифи, то просто у них була повна мотивація не розпочинати вчасно опалювальний сезон. І тому, в принципі, я сказав, що пришвидшити дане питання, плідно попрацювати і вийти на черговий виконавчий комітет для того, щоб це питання було вирішено. Тому що допустити такої ситуації, як було в минулому році, не можна. І я думаю, що ми зараз працюємо над цим питанням.
На сьогодні КСПУ дає гарантії, що буде нормальний вхід? Вони дали гарантію на сесії Сумської міської ради, було зачитано відповідно гарантійного листа, тому що вимагали від них гарантійного листа. Вони за підписом нового керівника вони дали гарантійний лист на те, що буде гаряча вода і буде опалення вчасно в цьому році. Ну, я думаю так. Я думаю, будемо сподіватися на їх гарантійний лист, але будемо контролювати їх обов'язково і допомагати. І я думаю, що я не буду сидіти на місці, я буду спілкуватися з НАК «Нафтогазом», з відповідним міністерством, якщо потрібно, буду їздити в Київ, доповідати дану ситуацію. А яка в нас ситуація із схемою теплопостачання, яку всі так давно просять? Схема теплопостачання, ну знаєте, от я знову ж там, знаєте, бачите, зараз вибори пройшли, сьогодні хтось згадує про схему теплопостачання? Не згадує, згадуємо тільки ми. Схема теплопостачання буде чітко по графіку. 1 вересня схема теплопостачання, згідно чинного договору, повинна бути. Тому що вона вже закінчена, нам попередні матеріали надані. І дійсно, ми цю перемичку, про яку багато хто каже, і я не розумію, чому її не будували 10-15 років назад, чому її не планували її будувати. Ми все ж таки плануємо її будувати. Я думаю, наступний рік будемо закладати це. Ну, це просто буде, знаєте, така гарантія безпеки в нашому місті на кшталт, якщо буде якась генеруюча станція або КСПУ, або теплоенерго. Зупиниться на якихось причинах. А так, в принципі, і там буде і реверсія, ми враховуємо вже, щоб одна іншу замінювала. Тобто не так, що ми там відмовляємося від КСПУ, буде тільки теплоенерго. Ні. Ми можемо також і КСПУ саме може опалювати, тому що в них, знаєте, в них називається котельня, але у них є дві когенеруючі установки, і вона є сьогодні не котельною, в принципі, по факту технічно, а вона є сьогодні ТЕЦ. І тому тільки називається котельня. Тому я думаю, що вона може потужності вистачить і поставляти на повністю теплоносій на повністю також на Зарічний мікрорайон, на зону діяльності обслуговування теплоенергії, якщо це буде потрібно. Хочеться сподіватися. Сьогодні у Сумах на рейс вийшло 4 нових тролейбуси. Плани ваші надалі. Я думаю, це ж ви не будете зупинятись на 4, бо нам же ж треба оновлювати наш транспорт. Давайте так. Я думаю, знаєте, якби ми не кажемо, що це там супер досягнення, тому що, знаєте, ну дійсно, коли ми починали свою діяльність, у нас було 2 нові тролейбуси, тобто низькопольні. 2 нові тролейбуси. То зараз їх вже більше 20. І ми не кажемо про те, що це там супер досягнення. Це є це програма. І це наша робота. І ми просто повинні її виконувати. В цьому році ще у нас в планах автобуси, ну а головне, щоб ми на наступний рік ми довиконали також програму, це буде 10 тролейбусів і 12 автобусів. Це не повністю вже кінець програми? Ні, це не кінець програми. Кінець програми у нас буде, у нас от сьогодні на лінію виходить десь 52, от сьогодні 52 вийшло, ще 55 ми можемо забезпечити. Я думаю, на кінець року ми вийдемо до 60, а наступний рік буде 70. А коли в нас буде 75, я вже покажу, що друзі, коли в нас буде 70, це буде така, знаєте, чесна конкуренція за і боротьба за пасажира. Я думаю, пасажири сьогодні, наші мешканці, більш перевагу віддають все ж таки тролейбусам, нашим комунальним автобусам. І тоді вже приватні перевізники задумаються над тим, що їм треба щось робити, щось змінювати. І в них скоро закінчуються договори, і я думаю, що вони повинні розуміти, що суспільство і весь світ рухається вперед. І оце минуле, просто там, коли проводили конкурс, іншого транспорту не було. Але я думаю, що треба вже їм виходити на іншу якусь гілку, виток розвитку, те, що робимо ми сьогодні. А яка ситуація у нас із автобусом на добровільну? Мешканці до вас приходили, скаржилися, да. Чи отримали вони той автобус? Так, автобус поїхав, наш комунальний автобус, це буде окремий маршрут. Маршрут буде ринок добровільно. Я думаю, ми зараз порахуємо ситуацію, порахуємо пасажиропотік, скільки людей їздить, як зручніше це зробити. Можливо, буде піковий ще маршрут, якщо це потрібно, а можливо, ще додатково один маршрут будемо туди, на той напрямок давати. І так, я думаю, будемо рухатися по всьому приватному сектору, щоб забезпечити, ну як Баранівку ми забезпечили, наприклад, там питань таких немає.
приватний сектор треба забезпечити, тому що нема тролії, ми не зможемо туди поставити тролейбуси. От. А по місту я все ж таки я перевагу віддаю тролейбусам. Я думаю, люди мене підтримують в цьому, що найкращий сьогодні вид транспорту – це тролейбуси. Це екологія, це безпека, це комфорт, це для людей з інвалідністю також можливості. Я думаю, що будемо в такому напрямку і рухатися. А програма щодо пасажирського транспорту у нас діє, а транспорт має їздити по рівних дорогах, як у нас із дорогами. Наскільки встигаєте за планами? Плани були більші. У нас була в цьому році ще Харківська, ну, я думаю, що всі вже знають, по яких причинах, про виведення коштів 75 мільйонів в райони, які знаходяться поруч з містом Суми, Краснопільський, Білопільський і Сумський. Так, у нас було 70 мільйонів, у нас було на вулиці Харківського, тому ми зараз робимо вулиці, ну, які, це була перша була така вулиця, яка 26, ширина якої 24 метри. У нас їх таких 4. От, в наступному році плануємо, от в цьому році ми робимо такі дороги, які у нас 19 метрів, 12 метрів, от, а в наступному році виходимо на 24-метрові. Що ми робимо в цьому році? В цьому році ми працюємо. Ну, я думаю, знаєте, я мешканцям можу розповідати, але люди сьогодні бачать, де ми працюємо. Ми працюємо на Ільїнській, працюємо сьогодні на Горького, працюємо на Гамалії, працюємо на Ніжинцеровській, в планах також Дергомишського зробити. Тобто планів багато і я думаю, на Піщани також, на Нижні Піщани дорогу в цьому році ми зробимо. У нас в планах також і вулиця Псільська, і Троїцьку ми доробляємо до мосту. Тобто будемо намагатися, і ми в цьому році, якщо в минулому році ми трошки нам заважала погода, то в цьому році нам погода заважала, але ми раніше почали, і ми сьогодні вже знаходимося на такому режимі, ну, не то що закінчення, а такої, ну, може, перейшли 50% точно, багато об'єктів вже на стадії закінчення. Як вулиця Горького, наприклад, зараз там люки ми пониження робимо. От, і також ми робимо квартальні дороги в цьому році. От, також від вулиці Горького ми пішли до 10-ї школи, зробили зараз підйом цей за банком. Потім ми заходимо на вулицю Супруна з сторони Горького. Зробили два проїзди, ну, зараз ще не зробили, в стадії ремонту два проїзди. Це на інтернаціоналіст, на Лужпи, вибачаюсь. На Лужпи 10, Лужпи 22. Там величезна така дорога, яка об'єднує якби великий мікрорайон з ринком поєднує на Інтер. Також ми робимо дорогу до Берегині, тому що вона також і до 17-ї школи, ну, як і ця, яка від 10-го до 22-го, вона до 17-ї школи. Приватний сектор також не залишиться без уваги обов'язково. Сокаліна у нас в планах, Коромінське, там Дікабріста у нас в планах також є. Тому, я думаю, всі мікрорайони в цьому році, от єдине, що по Білопільській, я також дав доручення зараз опрацювати питання, тому що вона в такому поганому стану, вона залишається поганому стані, це 8 березня, Металурга і Білопільська. Зараз ми по них ще також подивимося. Герой Крут ми завершили. У цьому році ми її вже повністю завершили, то я маю на увазі до розворотного кільця транспорту. Ну і так далі будемо працювати, і міжквартальні дороги, там Інтер 55, наприклад, 65, вибачаюсь, Інтер 65, там така міжквартальна дорога просто страшна. Люди зверталися, сьогодні вранці до мене зверталися люди, як на роботу йшов, кажуть, коли зробити. Я кажу, в цьому році обов'язково робимо, тому що ми в 12-му мікрорайоні пішли вже по дворових територіях, почали працювати. Тому що, на жаль, в минулому році ми не дійшли до 12-го мікрорайону, то в цьому році ми вже працюємо в 12-му мікрорайоні і будемо також там робити і дороги. Ну, дороги треба робити, тому що, знаєте, ну, це, по-перше, це не просто там обличчя нашого міста, це зручність пересування наших мешканців. Хоча я завжди казав, що у нас більше людей, які не мають транспорту. Тому треба робити і тротуари. Тому зараз ми працюємо і на тротуарах, і в центральній частині міста. Я думаю, що ви бачили, і всі бачили, мабуть, набережні річки Стрілки почали. Ну чому раніше не робили, задають питання. Ну тому що ми комунікації там замінювали.
І це величезна була проблема. Ми коли там розриття зробили, там був провал, зробили там розриття, там просто труба була в дуже жахливому стані. Але це ми такі вже закінчуємо цей, такий, таку ділянку, яка йде від вулиці Роменській, наприклад, йде по Пушкіна, по Садовій, по Засумській, і вона йде на Лугову, на нашу підстанцію. А з Лугової вона виходить. Зараз от ми йдемо з набережної річки Стрілки, ми йдемо, вона на ринку переходить через Лугову, через дорогу, потім повертається. І так ми входимо в підстанцію номер 2, яка на вулиці Луговій. Але ми це, я вже про це також вже декілька разів, мабуть, казав, що ми підходимо до ремонту комунікації вже в Зарічному мікрорайоні. Вона в трошки кращому стані, от, але їх також треба всі переглядати і будемо ремонтувати. Тому що Курський мікрорайон у нас, от, слава Богу, і вже повністю ми майже всі комунікації замінили. Щодо медичної сфери, я знаю, що цього року 16 мільйонів було заплановано і виділено на капітальні ремонти медичних закладів. Розкажіть детальніше, що зробили і що, може, плануєте ще? Знаєте, коли ми людей питаємо, які в них найважливіші проблеми, які перші треба питання вирішувати, люди завжди кажуть про медицину. Кажуть про житловий фонд, кажуть про дороги, але перше починають з медицини, і тому ми приділяємо медицині велику увагу, тому що це здоров'я наших людей, це життя людей. І от в цьому році ми розпочали ремонти, продовжуємо ремонти, тому розпочали першого поверху, а продовжуємо, в принципі, як по закладу, тому це пологовий будинок, який знаходиться на вулиці Троїцькій. Там зараз ми робимо комфортні умови для жінок, які народжують наших дітей, тому що це те місце, де людина починає своє життя, треба це робити. Дитячі лікарні також без уваги не знаходяться, і ми по всіх лікарнях зараз ведемо роботи. У нас от дитячі лікарні Святої Зінаїди, у нас залишилося, якби корпус повністю ми відремонтували, ми отоларингологічне за вас відділення вже закінчили, тільки вхідну групу з торцями повинні ще зробити, східці і все. А так, в принципі, лор-відділення у нас повністю зроблено, оснащено сучасним обладнанням, вже можна там хірургічне втручання робити, тобто операції робити, вибачаюсь, операції, а хірургічне втручання будемо робити, поруч знаходиться також корпус, а там ми зараз вже починаємо проєктувати і працювати над тим, що це останнє відділення, яке треба буде відремонтувати хірургію дитячу. І я думаю, потім вже будемо переходити до реабілітаційного центру. Я думаю, це вже, мабуть, наступний рік буде, який знаходиться також поруч з центральним корпусом Святої Зінаїди. Там буде унікальний, я думаю, ми зробимо реабілітаційний центр для наших діточок. І також ці поліклініки у нас ремонтуються. Четверту лікарню, по першій лікарні у нас також всі відділення, у нас сьогодні фізіотерапія. Фізіотерапія залишилася. От, а так у нас всі відділення відремонтовані. По Святій Зінаїді також вхідну групу ми зробили. Ну, можу сказати, що там залишилось тільки утеплення. Ми зараз йдемо по проєкту GIZ по утепленню лікарень. Це грантовий проєкт. І я думаю, що от будуть утеплені у нас і перша лікарня, і Святої Зінаїди дитяча лікарня. Четверта лікарня у нас є проблемною, але ми там відремонтували також інфекціонку, відремонтували терапію. І зараз у нас цей корпус, центральний корпус, де неврологія. І зараз ми займаємося цим проєктом. Крижа там відремонтована, зараз займаємося фундаментом, обстеження робимо і виходимо. Систему опалення робимо, тому що там 1,5 мільйона виділили. Обов'язково це ми повинні вже в опалювальний сезон війти трошки по-іншому, ніж було в минулому році. І також ми будемо все ж таки вирішувати питання неврології, тому що воно там в жахливому стані. І, я думаю, вже там тендер вже оголошений, тільки закінчиться тендер, ми зразу виходимо туди на ремонті роботи. Тобто по лікарням це ми працюємо, робимо тротуар до лікарень, дороги до лікарень. Я думаю, це обов'язково треба робити.